Вітаю вас, ви на каналі Viper150, у нас нове відео і сьогодні у нас відкриття мотосезону 2022. На даний момент лютий місяць, асфальт у нас сухий, снігу немає, але ми вділи костюми і пробуємо кататися. Точніше, катає Viper151. Ну і що я вам хочу сказати, даний сезон мото 2022 є під загрозою зриву. А чому він під загрозою зриву, я вам зараз скажу. Як ви вже всі знаєте, на нас напали повномасштабною війною. І наскільки це довго затягнеться, ми самі не знаємо. Тому відео будуть виходити рідко, по можливості, і вони будуть відносно короткі. Це не жарт. У нас дійсно повномасштабна війна, але тільки все почалося будуватися. От зараз я вам покажу, який у нас чудовий міст будується. Але є один кінчений, скажімо так, що на нас напав з повномасштабною війною, і це він все хоче зруйнувати. Дивіться, наскільки у нас будують хорошо міст. З арматури виливають, а один кінчений, по-другому я не назву, хоче все оце зруйнувати, тому що сам він нічого не може побудувати. Якщо ви з цим не згодні чи згодні, пишіть у коментах. Загарбником є Росія, не побоюся цього сказати. Тому підтримуйте нашу армію, хто як може. Всім пока, з вами був Viper150.